Невтішна статистика захворюваності на коронавірус у Закарпатті спонукала представників регіональної комісії ТЕБ та НС прийняти жорсткіші обмеження під час карантину, яких краяни, на жаль, здебільшого не дотримуються. Тому що ми такі виховані, що як ми далі так будемо продовжувати, то може другий, отой осінній, покаже нам, що до чого. Ви тут у центрі, то да, а якщо ви підете вечором, ну, люди зараз жарко дуже, всі вечором виходять, я приходжу додому, ну, десь 9 годин, так 10, і кажу, ну, на вулиці як парад, всі на дворі, бо старші люди гуляють, з дітьми багато хто гуляє, але в масках я нікого не бачу. Ну, по району, там, де не центр, а там, де, ну, у двір виходять люди і сидять. І знаєте, що саме мені неприємно? Що по телебаченню кожен раз розказує наша влада і всі, скільки треба штрафувати, за що, як що. Та хоч би десь колись, от скільки ми кожен день ходимо, щоб одне зауваження комусь зробили. Я розумію, люди їздять на роботу, а в вихідні що, транспорт вже не потрібно? Кому потрібно, і працюють, а я по кафе теж не хочу. Нам дуже погано, нам як молоді нема де себе діти. Це ви вже ужасно. Нас вчора вигнали в 10 годин із кафе. Сказали, бо міська рада прийняла якийсь устав. І то взагалі до чого навіть ці маски. Ну, блін, хтось ходить, хтось не ходить. То або всі мають дотримуватися порядку, я рахую, або вже, щоб всі заспокоїлися з цим карантином. Ті міри, які зараз у нас прийняли, щоб захистити нас від цієї епідемії, вони недостатні для того, щоб нас захистити. І вже би мали всі зрозуміти, що ті міри вони недостатні і що треба вже знімати той карантин. Закарпаття досі залишається на другому етапі послаблення карантину. Враховуючи негативну динаміку рівня захворюваності, у краї ввели додаткові обмеження. Так, дитячі садочки не працюють, відмінені регулярні міжобласні рейси, крім нерегулярних перевезень. А на вихідні взагалі рух громадського транспорту заборонений. Не давали дозвіл на роботу закладів громадського харчування в середині приміщення, але ми давали можливість роботи таким закладам, які мають відповідні літні майданчики або надають послуги щодо їжі на винос. На сьогодні ми обмежили відповідно до розпорядження або доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля їх функціонування до 22 години, з 23 до 22. Тобто на сьогодні ресторації, кафе, кав'ярні, бари можуть працювати тільки виключно до 22 години. З 4 липня 2020 року заборонено функціонування закладів, приміщень, які здаються в оренду для проведення масових заходів – весіль, випускних, поминок тощо. Обряди можна проводити до 10 осіб, дотримуючи санітарно-гігієнічних норм. А також обмежили проведення богослужінь у приміщеннях храмів. Рекомендували на відкритому повітрі з дотриманням усіх карантинних вимог. Не закривали, відповідно до другого етапу пом'якшень, роботу рекреаційних і курортних, і санаторних закладів. Вони сьогодні працюють і мають право працювати, але ми обмежили використання внутрішніх приміщень, які надають послуги щодо надання їжі, і в тому числі це використання функціонування басейнів і спа-зон. Попри заборону функціонування басейнів, соцмережі майоріють фото закарпатців саме у басейнах. Краяни ще й рекомендують, мовляв, усе підпільно працює. Ми відпрацювали задачу відповідно представникам державної профспоживслужби і працівникам поліції, щоб вони в рамках рейдів, які вони проводять щоденно, вони звертали увагу на незаконність використання цих зон для надання послуг клієнтам. Хочу зауважити, що ми на сьогодні маємо достатню кількість практично щодня протоколів про порушення карантинних обмежень. Крім того, акцентую на цьому, поліція вже порушує кримінальне провадження по статті 325 Кримінального кодексу щодо порушення норм карантинних обмежень, які можуть призвести до негативних тяжких наслідків. Ринки та торгівельні заклади теж розслабилися. Тому, каже Олексій Петров, рекомендували організувати з 11 до 13 години вікно для реалізації продукції особам похилого віку, які у зоні ризику інфікування. Проте в основному не дотримуються цього. А у районах спалаху COVID-19, мова про Міжгірщину, взагалі заборонили роботу речового ринку. Наступне засідання регіональної комісії ТЕБ та НС вже цієї п'ятниці. Варто сподіватися, статистика потішить і будуть пом'якшення карантину.